Сьогодні на Тернопільщині офіційно зареєстровано понад 2000 наркозалежних, розповідають правоохоронці. Неофіційно їх вдвічі більше. Проблеми залежності та поширення наркотиків нині активно розповсюджуються серед молоді. Найболючіше, кажуть міліціянти, вживання синтетичних наркотиків, тобто амфетамінів, транквілізаторів серед учнів. Є багато молодих людей, які просто балуються наркотиками. Вони тільки починають їх пробувати. І багато є молодих людей, які наркотики беруть саме синтетичні. І вони ними починають десь в молодіжних аудиторіях, на дискотеках, в різних клубах. І вони десь починають там пробувати синтетичний наркотик. Аби молоді люди знали більше про шкідливу, небезпечну дію наркотиків, обласне управління міліції спільно з обласним управлінням сім'ї молоді та благодійною організацією «Християнський центр милосердя» організували акцію «Скажи ні наркотикам, обери здоров'я». Почали захід з виготовлення та розповсюдження брошурок, у яких детальна інформація про те, що відбувається з наркозалежними людьми. Окрім цього, 6 квітня об 11 годині в Тернопільському академічному драмтеатрі організують благодійну виставку «Аукціон» та концерт за участі тернопільських колективів. На виставці представлять понад 30 картин на різну тематику. Одна із таких картин намальована наркозалежною людиною. Гляньте, яке відношення негативне до того, до алкоголю, до наркотиків, до тютюнопаління і до інших негативних явищ. Тернополяни можуть долучитись до аукціону, перерахувавши благодійний внесок на рахунок організації «Християнський центр милосердя», який допомагає наркозалежним. За отримані гроші планують купити ліки для наркозалежних людей, які хворіють на СНІД та туберкульоз.